Щонайменше 5 людей загинули через негоду в Нью-Йорку. 2 з них – діти. Як повідомляє «Нью-Йорк Таймс», на людей попадали дерева і гілки, які зламав шквальний вітер. Швидкість поривів подекуди досягає 150 км за годину. Посунула негода не тільки на Штати. Африканське Марокко потерпає від урагану, а Європу не відпускають морози. Детальніше про це далі. Потужний вітер другу добу в Нью-Йорку. На мосту Верацана Нерроуз, що сполучає Бруклін і Стейтен-Айленд, шквали перекинуло 2 вантажівки. Місцеві водії, які їхали верхнім ярусом, кажуть, пориви вітру штовхали машину на іншу смугу. Міській владі довелося обмежити в'їзд на міст ваговозів, автівок із причепами, автобусів та мотоциклів. По всьому місту утворилися затори. Шквали повалили чимало дерев, повибивали вітрини магазинів. А в місті Куїнс, штат Масачусетс, ураган спричинив паводки, з берегів повиходили річки. Рівень води подекуди піднявся до метра. Вода підтопила перші поверхи будинків, припарковані автівки опинилися повністю під водою. Людей евакуюють надувними шлюпками. У марокканському курортному місті Касабланка здійнявся ураган. Швидкість вітру сягнула 128 км на годину. Буревій зламав десятки дерев та пошкодив лінії електропередач. Усе місто знеструмило на кілька годин. Зруйновані старі будівлі. А на припарковані на вулицях автівки попадали дерева та каміння. За даними тамтешньої поліції, з людей ніхто не постраждав. Сильні вітри у регіоні протримуються щонайменше добу. Сильні морози та хуртовини у Європі. Щонайменше 60 людей загинуло від переохолодження з початку минулої п'ятниці. Найбільше 23 людини в Польщі. Про це інформує британська служба новин BBC. Температура повітря знизилася до 27 градусів морозу. Подекуди намело півметрові кучугури, машини грузнуть на засніжених дорогах. У центральній Норвегії вчора зафіксували найнижчу в Європі температуру – майже 42 градуси, повідомляє метеорологічний інститут країни. Перебої з транспортом і в Ірландії. На півночі Німеччини з перебоями курсують автобуси, закриті школи. Снігу по пояс намло і у Хорватії. У столиці Нідерландів, Амстердамі, позамерзали міські канали, утворивши багатокілометрову ковзанку. На цих кадрах бачимо, як один із місцевих жителів катається каналами на ковзанках. Стихія вирує на європейському континенті з понеділка. Олексій Гомон, Аліса Орлова. Новини на Першому.